У студії Діана Коржук та Світлана Магас. Вітаємо. Поліція відкрила кримінальну справу за підробку документів підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий сервіс». Керівництво торгового сервісу звернулося до поліції з повідомленням про підробку протоколу загальних зборів, що стало підставою для зміни власника підприємства. Цю інформацію нам телефоном повідомила речниця головного управління Нацполіції в області Христина Максимчак. Поліцейські Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження за фактом підробки документів, які стали підставою для зміни власника та керівника ТОВ «Торговий сервіс» у Івано-Франківську. Зокрема, сьогодні, 25 жовтня, до поліції Івано-Франківська надійшло повідомлення від керівництва ТОВ «Торговий сервіс» про те, що їм стало відомо про вчинення незаконної реєстраційної дії, а саме підробку протоколу загальних зборів, що й стало підставою для зміни власника та керівника ТОВ «Торговий сервіс». Заяви до поліції стосовно саме рейдерського захоплення телефонного дзвінка не поступали. Про те, що на території товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий сервіс», у підпорядкуванні якого є центральний ринок Івано-Франківська, з'явилися невідомі люди, які представилися охоронною компанією, повідомили сьогодні працівники торгового сервісу. Сьогодні зранку ми, коли зрозуміли, що намагаються силовим методом захопити наше приміщення, коли ми викликали правоохоронні органи, вони оперативно відпрацювали, і ті люди, які представлялися охоронною компанією, яка наняла їх на цей об'єкт, просто зникли. Вони не пред'явили нам жодні документи, що вони, тобто, тут законно знаходяться. Ну, а далі говоримо про такі події. Акційні капітуляції «Час діяти» відбулася у Івано-Франківську. Ми вимагаємо зустрічі президента Зеленського в Києві з регіональними представниками штабів. Тариф на холодну воду для франківців зріс на 1 гривню. Тариф буде становити 8,68, це на централізоване водопостачання за 1 кубометр води. 250 військовозобов'язаних проходили навчання на Старолисецькому полігоні. Дуже багато цих занять, які ми проводили на полігонах, спонукали людей підписати контракти для проходження служби в резерві. Близько 50 людей сьогодні об 11:00 вийшли на протест під обласну державну адміністрацію у межах всеукраїнської акції «Ні капітуляції, час діяти». Вони вимагають зустрічі президента з представниками штабів супротиву, щоб закрити тему формули Штайнмаєра. Наша Галина Марійчин була на акції, тож вона розповість більше. Вимоги нації! Ні капітуляції! Вимоги нації! Ні капітуляції! Учасниця акції франківка Марія Іванишин каже, що виступає проти погодження України формули Штайнмаєра. Це є жахлива справа того, що закон або той реформа Штайнмаєра. Справа в тому, що вона не є його. Він, може, пропонував щось, може, і мудре, але ми бачимо, що зробили в Грузії, в Придністров'ї і всюди після того стала окупація по нинішній день, і вони позбулися своєї землі. І так само і Україна чекається на нас, тому що після кожної такої здачі і після розведення наших військ вони приходять до нас і заганяють нас усіх щораз ближче і ближче на захід, щоб окупувати всю Україну. Акція має мирний характер, про це каже керівник обласного осередку Національного корпусу Сергій Сивачук. Він розповів, з якої причини її сьогодні проводять. Саме сьогодні спливає 10-денний термін після 14 жовтня, коли багатотисячна маса народу, які приїхали в Київ на святкування Дня захисника України, з головної сцени на Майдані звернулися з вимогами до президента дати чіткі гарантії того, що українські землі не будуть здані. Ми вимагаємо зустрічі президента Зеленського в Києві з регіональними представниками штабів, простіше кажучи, для того, щоб президент, дивлячись в очі всій громадськості, всім цим людям, дав чіткі гарантії того, що Україна буде збережена її територіальна цілісність, що не буде капітуляції, не буде здачі територій українських і загалом національних інтересів. Учасники вимагали, аби до них вийшли представники обласної влади. Проте протягом 20 хвилин до них ніхто не вийшов. Після цього люди пішли в приймальню голови обласної державної адміністрації Дениса Шмигаля. Там їх зустрів заступник голови Василь Івасик. Він вийшов до протестувальників, які передали йому вимоги. Я передам ці звернення йому, ну і далі передамо
Офіс президента Зеленського Володимира Олександровича. Дякую. Нагадаю, 2 жовтня в Івано-Франківську відбулася перша акція проти підписання представниками України у тристоронній контактній групі на переговорах формули Штайнмаєра. Того дня представники громадських та політичних організацій області, а також ветерани та бійці АТО створили штаб спротиву. Наступного дня, 3 жовтня, депутати на позачерговій сесії прийняли звернення до президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України проти реалізації формули Штайнмаєра. Галина Марійчина, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Акція «Ні капітуляції» відбулася і в інших обласних центрах України. Вимоги учасників не змінилися. Президента закликають не відводити війська та не проводити місцеві вибори на Донбасі до повернення контролю над тимчасово окупованими територіями. Як усе було, Дарина Коломієць розкаже. Із такими закликами мітингарі сьогодні прийшли до обласних державних адміністрацій. Організував акції штаб спротиву капітуляції. Через голів ОДА хочуть передати свої вимоги президентові. Пан президент, можливо, ще не визначився, тому ми хочемо якби йому підказати ці червоні лінії, пропорції, за які точно не потрібно заходити. Тобто це, ну нагадаю ще раз, це не можна торгувати територіальною цілісністю України, він як президент повинен її захищати, і не можна юридично імплементувати терористів в законодавче поле України. Серед учасників акції – представники Нацкорпусу, національних дружин та організацій, які входять до штабу. Імен називати не хочуть. Кажуть… Ну, я не маю бажання. Ми підтримуємо гасло «Ні капітуляції», тут все зрозуміло. Ми не хочемо віддавати українські землі, за які наші батьки воювали. Вийшли проти формули Штайнмаєра. За нею всі війська будуть відведені від лінії розмежування. Це означає повну капітуляцію. У Києві організатори акції говорили з головою столичної обладміністрації Михайло Бно Айріяном. Про що пізніше розповів голова штабу Нацкорпусу в області. Він сказав, що він підтримує позицію президента, підтримує в усьому. І конкретно формулі Штайнмаєра про відведення, тому що, як він вважає, головною метою на сьогоднішній день є тримати і далі Росію в санкціях, тому що на Росію це має найбільший тиск. Ми висловили свою позицію, ми вважаємо, що це неправильно. Позицію голови Київської ОДА підтримав і тимчасовий виконувач обов'язків голови Волинської адміністрації Олександр Киричук. Можливо, ми всі не розуміємо деталі перемовин, але я більше, ніж переконаний, що він робить все правильно. Раніше Володимир Зеленський під час святкування Дня захисника в Одесі запевнив, що не допустить капітуляції. Я вже маю дійсно алергію на слово капітуляція і хочу вкотре всіх запевнити. Жодної здачі національних інтересів України не буде. Це не про мене і це не про Україну. Організатор акції у Києві Олекса Бик говорить, що штаб капітуляції планує продовжити мирні акції, якщо президент не відмовиться від застосування формули Штайнмаєра. Дарина Коломієць, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Тариф на холодну воду та водовідведення від сьогодні для франківців зріс на гривню. Про це повідомив прес-секретар комунального підприємства «Водоекотехпром» Володимир Шпех. Докладніше про нові тарифи розповість Ірина Андріїв. До підняття тарифу на воду франківець Василь Марочак ставиться негативно. Обіцяли, що на газ тарифи піднімати не будуть, на комунальні послуги піднімати не будуть, на воду піднімати не будуть. Ну а за якої стадії пенсія на місці, гривня, як говориться, обезцінюється, а тарифи ростуть. А до чого це йдеться влада, я не розумію це тоді. Ірина Присяжнюк каже, що готова платити більше. Головне, щоб була вода. Вчора заплатила за 5 кубометрів. Тих 45 гривень. Ну, десь по 7. Коби була вода і погода, щоб була вода у ріках. Але нічого, що тоді? Нічого, нічого. За словами прес-секретаря комунального підприємства «Водоекотехпром» Володимира Шпега, тарифи піднімали останній раз у лютому цього року. Відтоді зросла і електроенергія, і мінімальна зарплата. Тариф буде становити 8,68 – це на централізоване водопостачання за 1 кубометр води, і на централізоване водовідведення буде становити 10 гривень 40 копійок за 1 кубометр води. Уже є офіційно затверджена постанова Кабінету міністрів, і НКРЕ затверджено, що з сьогоднішнього дня вже є надруковано офіційно в газеті «Урядовий кур'єр», що набирає чинності вже в дана постанова, і ми маємо повністю тарифи. В даному газеті «Урядовий кур'єр» ми бачимо в цифри без ПДВ,
я вам вже назвав з ПДВ. Ірина Андріїв, Назар Вінтонюк, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 250 військових резервістів та військовозобов'язаних проходили сьогодні навчання на Старолисецькому полігоні. Вони представляють Івано-Франківську роту територіальної оборони. Її функція – захищати стратегічні об'єкти області у разі військової агресії. Побував на полігоні наш кореспондент Олександр Букатюк. Військовозобов'язаний Максим Павлов каже, що найбільше на військових навчаннях йому подобається стрільба. Загалом мені навчання подобається. Навчають, як треба поводитися зі зброєю, як кидати гранати, розбирати зброю. Рівень підготовки задовільняє. Найбільше подобається стрільби. Коли стріляєш і навчаєшся поведенню бою. Резервістка Тетяна Добрянська говорить, що, на її думку, такі навчання потрібні для кожної людини. Постерігаємо по сторонах. Насправді мені подобається все, що пов'язано з військовим взагалі. Тут взагалі дуже все цікаво, тому що не кожен може приїхати так на стрілецькі збори, отримати автомат, стріляти, метати гранати. Тут дуже цікаві лекції по картографії, які просто так сам не зрозумієш, по-перше. По-друге, все доступно пояснюють. Заступник військового комісара Івано-Франківського міського комісаріату територіальної оборони Геннадій Іллін розповів, як правильно кидати гранату. По команді «Дабою» військовослужбовець або резервіст висувається на вихідний рубеж, і там він присідає. Відповідно, гранатами в вогонь по команді. Він знімає чеку гранати, гранату кидають і опять присідають, щоб не було пораження осколками гранати. Гранатами вогонь! Командир 102-ї окремої бригади територіальної оборони Івано-Франківського обласного комісаріату Сергій Загрійчук каже, що дуже часто військовозобов'язані саме під час навчань на полігоні приймають рішення служити за контрактом і перейти в розряд резервістів. Територіальна оборона складається з резервістів і військовозобов'язаних. Резервісти, які підписали контракт для проходження служби в резерві з бригадою, військовозобов'язані, які ще тільки думають і в кінці кінців прийдуть того висновку, що контракт треба підписати. І дуже багато цих занять, які ми проводили на полігонах, спонукали людей підписати контракти для проходження служби в резерві. Всі військові резервісти та військовозобов'язані, які проходять навчання на Старолисецькому полігоні, розподілені по усіх районах Івано-Франківщини, щоб у випадку військової агресії захищати усі стратегічні об'єкти на Прикарпатті. Олександр Букатюк, новини на Суспільному, Прикарпаття. В Коломиї прощалися із учасником бойових дій 35-річним Віталієм Носкевичем. Прощання розпочали о 10-й годині. Віталій Носкевич загинув 22 жовтня у Донецькій області. Спогадами про бійця поділився його вчитель Іван Дмитерко. Був надзвичайно веселою, надзвичайно доброзичливою дитиною. Мені запам'яталося, коли на 8 березня ця молода, юна особа не забула про дівчат, не забула про жінок, бо педагогічний колектив – це в основному жінки. І він для всіх купив малесенькі квіти і кожній дівчині подарував ці квіти. І коли я його питав, кажу: «Віталіку, ти ж потратився, кожна копійка для тебе важлива». А він сказав: «От той емоційний стан та посмішка, добрий настрій жінок і дівчат вартують набагато більше за будь-який гріш». 4 дітей, які перебували у інфекційному відділенні Косівської лікарні з діагнозом ротавірусна інфекція, вчора виписали. Про це телефоном розповів головний лікар Косівської центральної районної лікарні Дмитро Микитюк. Вчора вже чотири виписали, ще двох лишив. Стан покращився, я думаю, що нині ми і випишемо остальних. Тобто вже скарг ніяких дітей немає? Ні, нема, більше ніхто не поступав. Нагадаю, що починаючи з 19 жовтня, 6 дітей вихованців Кобаківського ясла-садка «Малятко» перебували на лікуванні в інфекційному відділенні Косівської центральної районної лікарні. Діти скаржилися на підвищення температури тіла, нудоту, багаторазову блювоту та пронос. Начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства обласного управління Держпродспоживслужби Віталій Фіглевський розповів, що 19 жовтня фахівці управління обстежили цей дитсадок. Нова банкнота у 1000 гривень від сьогодні в обігу в Україні. Як відрізнити купюру від підробки та чому її вирішили створити – дивіться далі. Причина перша – зручність. Великі стоси банкнот незручно носити в гаманці. Причина друга –
Економічна доцільність. Доходи українців зростають. Змінюються ціни. І як за теоретичними дослідженнями, так і за практичним досвідом, для забезпечення нормального грошового обігу в Україні потрібні банкноти вищого номіналу, аніж наявний зараз 500 гривень. Причина третя – економія для держави і бізнесу. Витрати держави та бізнесу на виготовлення та оброблення банкнот тепер знизяться. На лицевій стороні банкноти – портрет українського науковця Володимира Вернадського. На зворотній – будівля президії Національної академії наук України. Розраховуватися нею можна вже від сьогодні. У Національному банку радять звертати увагу на зображення, які відрізняють купюру від підробки. На лицевому боці банкноти – зображення шорсткі на дотик. Ось цей елемент, якщо змінити кут нахилу, змінює колір від золотистого до нефритового. А такі рельєфні лінії для людей з послабленим зором. А ще на купюрі віконна полімерна стрічка та захисна. Стрічка, а також водяний знак. У Нацбанку розповідають, чому ввели таку банкноту. Це всі новини на сьогодні. У студії працювали Діана Коржук та Світлана Магас. Залишайтеся з Суспільним.